Вітаю! Із вами я, Сергій Діденко. Це новини СТС. Головні теми середи 8 листопада уже готові розказати наші кореспонденти. І сьогодні у випуску. Частина Сум залишилася без води, а в міськводоканалі лише розводять руками. Через надмірну довіру сумчанка заплатила 26 тисяч гривень. Як не потрапити на гачок до шахраїв? 33 кілометри дороги Шостка-Кролевець активно ремонтують. Суми знову без води. Численні пориви та старі мережі водопостачання змусили жителі 8-12 мікрорайонів Сум ввечері замість відпочинку йти із відрами, каструлями та мисками за водою, оскільки крани порожні. Про відключення, як завжди, нікого не повідомили. Детальніше розкаже моя колега Ангеліна Олійник. Порив на вулиці Героїв Крут залишив частину міста без води. Місцеві кажуть, до приїзду аварійників вода витікала з-під асфальту. Коли ж ті зрозуміли, у чому проблема, призупинили Токарівський водозабір, який подає воду на 8-12 мікрорайони. Відтак, із сухими кранами залишилися сотні будинків. Про цю аварію та відключення повідомили не відразу. У вечірній час люди вимушені були стояти у чергах із відрами та пляшками, аби набрати хоча б технічної води. Але з неї їжі не звариш. Як запевняють працівники водоканалу, порив стався через старий водовід, який побудували аж у 90-х роках. П'ять місць виявлено поривів, тому тільки включимо, зробимо один, включили, потекло далі. Ви ж бачите, скільки хомутів стоїть. А чому раніше не виявили ось цю несправність? Ну, на жаль, ми не Кашпіровські, і ми не знаємо, де буде той чи інший порив. Навіть після ремонту аварійної ділянки гарантії безперервної подачі води тут не дають. Старі мережі у будь-який час може прорвати знову, але вже в іншому місці. Поки ремонтні роботи йдуть, у різних місцях стоять машини з технічною водою. По обіді комунальники відзвітували. Водопостачання людям відновили, але із низьким тиском. Сумчани ж продовжують скаржитись. Воду включили, проте згодом її знову вимкнули. Без води й досі сидять жителі з 8 по 12 мікрорайони. Користуються лише тими запасами, які встигли набрати. Проте їх не вистачає на усі потреби. Відра з водою, миски та каструлі – часте явище у сумських квартирах. Скільки ще старі мережі міськводоканалу залишатимуть містян без води? Та коли вони перестануть говорити про силу Кашпіровського і почнуть підходити до роботи відповідально – невідомо. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, Олександр Сорбат, новини СТС. У власному домі, як у в'язниці. Мешканці будинку 35 на вулиці Ковпака майже півроку страждають через непрацюючий ліфт. Його ремонтували ще у травні, але так і не запустили. І це при тому, що основна категорія мешканців – ті, кому за 60. Про пенсіонерів-заручників – далі в сюжеті. У під'їзді цієї дев'ятиповерхівки на Ковпака більше 30 квартир. Підйомник стоїть майже півроку. Термін експлуатації ліфту збіг у травні. Підйомник відключили та ремонтували, проте досі не запускають. Мешканці не розуміють, чому через якийсь підпис щодня пенсіонери мають підійматися сходами на верхні поверхи. То договір підряду не можуть підписати досі. Невже це так довго чиновникам між собою домовитися, щоб працював ліфт? Ми, то мешканці, в цьому, в чому наша вина? Невже ми не заслужили, якщо і на пенсії, відпрацювавши більшість у нашому під'їзді, люди, які вже на пенсії, по 40 і більше років? Ну, зневага, виходить, до нас. Непотрібними тоді, виходить, у нашій Україні. Пан Віктор живе на 8-му поверсі. Він після інсульту, каже, вже 2 тижні не виходив на вулицю. Спустився лише, щоб розповісти нам про свою проблему. Я так і піднімаюся. І на який поверх ви так піднімаєтесь? На 8-й поверх. Більшість мешканців цього будинку – пенсіонери. Одним через хвороби, іншим через вік ходити по сходам зовсім незручно. Проте це проблема не лише 3-го під'їзду. В 5-му підйомник також не працює. 8-й етаж, після операції. І оце лазиш, і за літо. Я почти що літом не виходила, тому що після операції. Страждають від такої незручності не лише пенсіонери, а й родини з маленькими дітьми. 9-й етаж у нас,
Купили дитині велосипед в апрелі і стоїть уже півгода на балконі. Все в руках, дуже тяжело. У мене астма з дитинства, дуже важко. Дитина теж часто хворіє. Я не можу визвати ні скору, ні доктора, взагалі ніхто. Всі відказуються приходити. Регулярна старша під'їзду оббиває пороги профільних служб та отримує лише відписки. В одному із листів пообіцяли виконати роботи ще в вересні. Проте мешканці стверджують, що ліфт справний. Обіцянки 31 липня, кінця травня, серпня, до вересня. І до сьогоднішній день роботи не проводяться. Так, запитання. Наш ліфт для списання коштів, адже він працюючий. Мешканці вже біжать з нашого під'їзду, кому є можливість куди-то перебратися. І сьогодні включили його і перевозили меблі. Чиновники ще в серпні запевнили, що треба почекати всього декілька днів. По телефону зв'язується з журбою. І він відповідає, потерпіть хвилинку, ні, скільки він, днів сім трошки більше потерпіть, документів немає. А як же можна було робити, якщо попав паспорт на ліфт? Де він дівся? Хорошо, це скільки ми вже 7 серпня ждемо? Четвертий місяць, а візи нині там. Мешканці вимагають, аби профільні чиновники на них все ж таки звернули увагу та виконали обіцянки. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. І без меблів, і без грошей. Бажання створити затишок у новій оселі коштувало родинному бюджету сумчанки 26 тисяч гривень. Замовивши виготовлення кухні та шафи у приватного підприємця, жінка позбулася не тільки грошей, а й спокою. Чи є шанси вивести шахрая на чисту воду та повернути кошти у родину, дізнавалася Ірина Кричко. Придбавши квартиру у цій новобудові, наша героїня вирішила замовити меблі. Проте навіть не здогадувалася, чим це для неї обернеться. У нову квартиру нові меблі. Вирішила жінка та почала шукати в інтернеті майстрів, які виготовляють кухні та шафи за індивідуальним замовленням. Серед численних пропозицій разом з головою родини обрали, як їм тоді здалося, найвигіднішу. Після перемовин зійшлися на вартості, уклали договір та перейшли від слів до справ. Замовили швидко, передплату внесли також, все вибрали, все приходило дуже швидко. В магазинах ми приходили, швидко вибирали фурнітуру, там фасади, все-все-все. Віддали завдаток і на тому все і скінчилося. За умовами договору сумчанка передала чоловіку передплату у розмірі 26 тисяч гривень. Тоді щасливі та сповнені надій члени родини навіть не здогадувалися, що втратять не тільки гроші, а й спокій. Коли строки виконання робіт скінчилися, а це понад 2 місяці, забили на сполох. Бізнесмен на зв'язок виходить, та ось гроші, отримані від замовника, повертати не поспішає. Інна, якщо можна, я в полтретя вам перезвоню, точно скажу. Я зараз не можу нічого взагалі сказати точно. Тобто може хватить вже і так. Яку суму ти сьогодні мені віддасиш? Я повинна розуміти. Я в полтретя вам буду знати просто. Я зараз не знаю. Тобто ти знову нічого мені конкретно не кажеш? Зараз конкретно не можу вам. Тому що якщо чоловіка, він дасть, який не зможе дати. Як завжди, в принципі. Як нам вдалося з'ясувати, такий випадок не поодинокий. На гачок гори бізнесмена потрапили ще якнайменше 3 сумчан. Дехто, зрозумівши, що їх ошукали, написали заяву до поліції. Правники ж запевняють, закон на боці ошуканих споживачів, а тому радять не зволікати та подавати позов до суду. В даному випадку я радив би звертатися до суду. Чому? Тому що є договір, є докази фактично і є всі шанси для того, щоб повернути ці кошти. Окрім того, в цьому випадку жінка виступає як споживач і на неї розповсюджуються гарантії закону України про захист прав споживачів. Краще вчитися на чужих помилках, переконана сумчанка та радить. Звернулася на телебачення для того, щоб попередити інших, застерегти, щоб інші не потрапили на такий гачок. Краще замовляйте у своїх перевірених людей. Ірина Кричко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Восьмирічний хлопчик посварився з однокласником і вирушив пішки із Сум до Ворожби Білопільського району до своєї бабусі. Подолав школяр майже 3 кілометри. На дорозі його побачили працівники поліції і забрали мандрівника до райвідділу, а потім повернули батькам. Я говорю, чому ви взагалі підняли трубку? Вона говорить, це роботник райвідділу. Так і узнала, зразу ж сюди. На узбіччі дороги Суми-Білопілля я помітив хлопчика близько 3 кілометрів від Сум, який рухався в напрямку Білопілля. Зупинили машину, я підійшов до хлопчика запитати, чому він саме тут знаходиться на узбіччі дороги, сам без супроводу дорослих. Хлопчику було близько 8-9 років. Хлопчик відповів, що рухається до дідуся з бабусею до Ворожби. На півночі області майже завершили ремонт дороги Шостка-Кролевець. Наразі служба автомобільних доріг приступає до капітального ремонту мостів, що розташовані на цій трасі. Які нововведення пропонують дорожники, дізнавалася Оксана Щербак. Траса Шостка-Кролевець – єдина дорога, яка сполучає ці два населені пункти. Раніше вона завдавала місцевим водіям чимало клопоту, тепер же їздити по ній – одне задоволення. Між районними центрами 33 кілометри дорогу ремонтують вздовж усього шляху. Із 3 мостів, які розташовані на цій трасі, вже встигли відремонтувати один. На 2 інших почали проводити підготовчі роботи. Залишилось близько 1,5 кілометра влаштування нижнього шару із асфальтобетону і близько 5 кілометрів верхнього шару із щебенево-мастикового асфальтобетону. Одну штучну споруду, це мостовий перехід у СМТ Вороніж, уже відремонтовано поточним ремонтом, а 2 на 18 кілометрі і на 33 буде до кінця року також відремонтовано. Капітальний ремонт цього мостового переходу у самому розпалі. Зараз тут проводять підготовчі роботи по облаштуванню фундаменту. Міст осучаснять, його основою стане 3-очкова труба, що надзвичайно важливо у такій ситуації. Адже роботи виконуються у непростих умовах, через це котлован затоплює і постійно доводиться відкачувати воду. Ми повинні розробити котлован там определеної глибини, але на ту глибину ми розробили, внизу торф. Зараз було прийнято рішення виконувати забутовку. Тому є свої проблеми, труднощі, що кілька замедляє виконання робіт. Роботи будуть виконані. Вже до кінця року служба автомобільних доріг обіцяє оновити всі 33 кілометри разом із мостами. А це ті ділянки траси Шостка-Кролевець, на яких ремонт вже закінчили. Асфальт тут наче дзеркало. Дорожники готують трасу та наносять дорожню розмітку задля зручності і безпеки водіїв. Завершують ремонт траси у Буринському районі поблизу села Піски. Асфальт тут ще навіть не встиг охолонути. Наразі дороги ремонтують одразу у кількох районах області. Сучасні технології та якість – основний пріоритет роботи дорожників. Тож ці траси мають прослужити області не один рік. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС. У Китаї на швидкісній трасі у ДТП потрапили 30 автомобілів. Смертельна аварія у Києві. На Прикарпатті зґвалтували 9-річну дівчинку. Далі про головні події з життя України і світу. Зранку у Китаї в аварії постраждала 31 автівка. Одна людина загинула, 6 травмовані. За попередньою версією, причиною ДТП на швидкісній трасі став густий туман. Смертельна аварія у Києві. Біля станції метро Шулявська зіштовхнулися 3 автівки. При цьому легковик через ім'явся з обох боків. 2 людей сильно постраждали, одного з них врятувати медикам не вдалося. На Прикарпатті чоловік зґвалтував 9-річну дівчинку, перестрівши дитину на залізничній колії, коли та поверталася зі школи додому. Інцидент стався поблизу будинку, де живе потерпіла. За 1,5 години правоохоронці знайшли і затримали 28-річного підозрюваного у злочині чоловіка. У час гаджетів і інтернету дуже складно конкурувати бібліотекам. Та в нашому місті ці заклади досить сучасні і популярні. Відвідувачів і читачів тут вистачає. Хто отримав ювілейний читацький квиток і яка бібліотека отримала друге життя після ремонту, розкаже Ірина Котлярова. Міський голова Сум завітав до Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка. Прийшов зареєструвати абонентський квиток. Він став ювілейним – 29-тисячним. Дякую, дуже приємно, що ювілейний. Олександр Ніколаєвич, від всієї душі я вас поздравляю, ми вас поздравляємо. Ви стали, я ще раз повторю, почетним читателем нашим. Ми сподіваємося, що ми будемо з вами дуже часто зустрічатися.
Таке бажання у очільника міста з'явилося через те, що відчуває потребу у читанні художньої літератури. Адже, перебуваючи на посаді, переважно вивчає літературу більш юридичну, все, що пов'язано із законом і його змінами. Каже, задоволений, що квиток щасливий. Як читач буду дисциплінованим, не буду затримувати літературу ніколи. Я буду намагатися швидко, якщо я беру ознайомлюсь, тому що я знаю, скільки сьогодні людей хоче отримати дуже інтересну літературу в нашому місті. І всіх запрошую також записуватися. І я думаю, що я цей свій приклад обов'язково доведу до мінімум до своїх підлеглих. Керівництво бібліотеки провели гостям екскурсію. В їх бібліотеці дуже багато літературного надбання. Дорослий, юнацький і читацькі зали, і навіть комп'ютерний центр, де проводять курси, є доступ до інтернету. А от на Баранівці справжнє свято. Відкриття бібліотеки філії номер 5 після капітального ремонту. Бібліотеці вже 64 роки. Вона була в жахливому стані і потребувала відновлення. По-настоящему событие, которое давно хотелось, чтобы эта единственная библиотека в нашем районе приносила полезные вещи для нас, для наших детей. Это прежде всего для детей, наверное, больше. Ну и взрослым я тоже люблю сюда посещать, исторические моменты почитать, посмотреть. То есть большое, огромное спасибо. Читаю все абсолютно, и художественную литературу, и стихи тут наши написали с красных партизан, да, и с музея девочки написали стихотворения неплохие. И очень люблю журналы. Журналы исключительные. 1000 вопросов, вот это вот тут журнал «Здоровье», «Огородник». Депутат на цьому окрузі Денис Бутенко зініціював таку добру справу, а міський голова цю ідею підтримав. Із міського бюджету виділили кошти 1,5 мільйона гривень. Зроблена реставрація повністю цієї бібліотеки, так як, ви знаєте, до цього вона була в дуже плохому стані, окна, двері, холодно було, там читателі, гуртки, які приходили сюди, вони буквально на 5 хвилин ходили, невозможно було сидіти. Тому я ініціював, так як являюсь депутатом по цьому округу, реставрацію цієї бібліотеки. Сьогодні святкове відкриття. Господиня бібліотеки говорить, що такий ремонт дуже важливий, адже до бібліотеки ходить багато місцевих жителів. Тут навіть є гуртки для дітей. У нас читачів в будь-яку погоду не бракувало. А зараз я гадаю, що їх, ну, вони повинні пройти ще більше. І якщо їх раніше затримувало, не дуже затримувало те, що у нас холодно було, то я думаю, зараз це не буде причиною, щоб не ходити до нас. На міні-концерті привітали з ювілеєм директорку бібліотеки. На сьогодні заклад виглядає осучаснено з елементами старовини, дуже багато дитячої літератури, а для дорослих – історичних матеріалів. А головне тепер у бібліотеці тепло завдяки проведеному опаленню. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Посадити дерево – одна з найпочесніших справ у житті кожної людини. А якщо це дуб, то пишатися можна все життя. Близько 60 дубів різного виду висадили на вихідних у міському парку імені Кожедуба. Хто створив дубовий гай, розкаже Ірина Котлярова. Свіже повітря, усміхнені й щасливі обличчя. Керівництво і працівники групи компанії «Технологія» з сім'ями, дітьми і рідними зібралися у свій вихідний на чудову справу – висадку дерев у парку. Це спільний проєкт групи компанії «Технологія», головна мета якого – створити добру справу для сумчан і міста. Ця ідея більше за все сподобалася дітлахам. Знаєте, малечі дуже цікаво, як посадити те деревце, спостерігати, як воно разом з дитиною росте, потім часом прийти з батьками, з дітьми, з онуками і відпочити біля цього дерева, яке прикрашає наш парк. Представники Guala Glodgers Україна домовилися з представниками Зеленбуду міста і керівництвом парку. Їм виділили місце, де висадили на 4 запланованих ділянках по 14 дубків кількох видів. Червонолистий, звичайний, пірамідальний, дуб великоплідний і черепичний. З представниками Аграрного університету уклали договір про те, що вони допоможуть висадити і будуть доглядати за деревами. Тепер приїхали створити підпори для укріплення саджанців. В наше смутне таке тяжке час, дуже хочеться позитива. І от цим позитивом якраз було пропозиція молоді посадити дерево. Посадити дерево, ви ж розумієте, це завжди добре. А коли молодь це хоче зробити, то ми дуже-дуже з руководством цьому добре віднеслися і, звісно, вирішили їм допомогти. Руководство підтримує це справу. Я знаю, що і сама компанія Guala висаджує багато, во всьому світі, не тільки ми, во всьому світі висаджує багато дерев.
Поэтому это первый шаг, и дай Бог, чтобы он был не последний. И очень приятно, что хорошо отнеслись к этому и Зеленстрой, и руководство этого парка, с которым мы тоже уже познакомились, подружились. Така гарна справа, як висадка дерев, сподобалася всім учасникам процесу і надихнула керівництво на наступний проект «Висадка ліщини в парку». Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Ось такими темами запам'яталася середа 8 листопада. Мої колеги завжди у пошуку цікавих та актуальних тем. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію СТС або пишіть нам на сайт. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі в ефірі цікава та корисна інформація. Залишайтеся на СТС.